Під постріли військові знімають прапор України і відкривають пам'ятник солдатові-добровольцю. Дехто з присутніх не стримує сліз. Депутат Київради Петро Кузик каже, пам'ятник встановили на Троєщині, тому що перший загиблий в АТО-доброволець Володя Кравчук жив саме на цьому масиві. Молодий хлопець, який пішов служити в Нацгвардії. Хлопцю 22 роки. Він мав одружуватись через 2 місяці. Він вже відслужив певний термін, і в нього був наказ додому. Але він не захотів, він командир взводу, він не захотів покинути своїх хлопців. Загинув, на жаль, від кулі снайпера. Пам'ятник заввишки 180 сантиметрів. У самій фігурі 50 кілограм бронзи, а постамент – з граніту. Над монументом працювали 2 скульпторів – Богдан Козаченко та Даниїл Ровенчин. Робота тривала 2,5 місяці. Найскладнішим, каже Богдан Козаченко, було створити обличчя добровольця і передати дух українських бійців. Хотіли учесть мнення всіх воїнів, солдат, які повернулися. Ми зустрічалися, фотографували шеврони, амуніцію. Нам ребята предоставили автоматы, даже бронежилет. Там даже есть такие интересные моменты. У него один наколенник. Почему это сделано? Потому что с наколенниками там проблематично. И обычно второй наколенник отдают другу, побратиму. Так это украинский доброволец. То мы решили сделать ему небольшой кобзарь. Ще не вмерла України, ні слава, ні воля. На честь відкриття монумента виступили рок-гурти «Тінь сонця» та «Гайдамаки». Пам'ятати полеглих добровольців має кожен українець, каже соліст гурту «Тінь сонця» Сергій Василюк. Дали приклад всій країні, як за відсутності належного мундирування, озброєння можна воювати в найзапекліші перші там тижні, місяці війни. І те, що зараз нібито про їхній героїзм якось так замовчується, і добровольчі батальйони переважно знищуються, чи мені здається, практично вже всі ліквідовані. Монумент встановили за гроші Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Скільки він коштує, не розказують. Киянка Тамара на відкриття пам'ятника приїхала з іншого району Києва. Дівчина стояла на Майдані, а нині зі столиці допомагає бійцям АТО. Чим більше буде таких пам'ятників, тим більше батьки можуть розказувати дітям чисто біля площадки, біля дитячого майданчика, що от, наприклад, цей пам'ятник для героя, який зараз за тебе стоїть там на окопі десь, чи вже помер. Автори проекту кажуть, потрібно, щоб такі меморіали з'являлися по всій країні, ще й за рахунок держави. Вікторія Блязова, Ігор Гончар, Ігор Ганаков, «Культура. День».